Чому Доджа Кет більше не запросять на Медгала? На кого образилася Анна Вінтур? І кого вона більше не запросить? Хто став просто цьогорічною королевою? Кого із дебютантів найбільше очікувала? Які наряди обговорюють зараз всі? Чи змогло сімейство Кардашіан-Дженнер переплюнути світових зірок, які щороку ходять на Медгала? Рівень очікування якої зіркової пари просто зашкалював? Все це у нашому фокусі. Сьогодні ми обговорюємо, звичайно ж, Медгала. Це одна із найважливіших подій цього року, як і кожного року у світі моди, у світі індустрії. Тому, якщо тема для вас цікава, якщо ви не можете пройти повз, і ви хочете подивитися на наряди на самому балі і наряди на автопаті, то залишайтеся зі мною. Буде сьогодні дуже багато гарного, дуже багато краси, дуже багато фотографій, відео. Залишайтеся зі мною. Я нагадую, що мене звуть Маріна. Я рада вас вітати. Якщо ви не підписані на канал, будь ласка, підписуйтеся, пропонуйте теми, будемо з вами обговорювати. І давайте починати. У перший понеділок травня відбувається Медгала. Медгала – захід, якщо не найголовніший, то один із просто найголовніших у світі фешн-індустрії, у світі моди. Це величезні кошти, мільйони на благодійність. Він проводиться із 95-го року. Все це проходить у інституті костюма. Цьогорічний бал був присвячений пам'яті легендарного дизайнера Карла Лагерфельда. Він керував будинками моди Фенді, Шанел і Карла Лагерфельд. І саме зараз, до речі, у музеї Метрополітен проходить виставка, яка називається «Карл Лагерфельд. Лінія краси». Експозиція зібрала понад 150 унікальних робіт кутюр'є, починаючи із моделей, створених ним у 1950-х роках. На івент, звичайно ж, запрошують найвідоміших, найвпливовіших особистостей – актори, моделі, співаки, дизайнери та інші. Ведучими саме заходу цьогоріч стали Пенелопа Круз, Дуа Ліпа, був запрошений Роджер Федерер та Мікаела Коель, і, звичайно ж, Анна Вінтур. І це не просто захід, де все має бути дуже гарно. На мою думку, Медгала поєднує собі однозначно піар, однозначно красу, однозначно мистецтво. Ніхто не може із людей, які цікавляться модою, обійти цю подію стороною. В моєму розумінні класний образ – це зазвичай потрапляння у яблучко саме із направленістю, з темою балу. Звичайно, це краса та стиль у самому образі і вау-ефект. Я пропоную не затримуватися, тому що всі, починаючи від модних критиків, до самих зірок, до глядачів, були дуже зацікавлені в тому, як же саме зірки наші заінтерпретують тему Медгала у 2023 році, і очікувалася просто феєрія нарядів. А так насправді і відбулося. Були трішки дивакуваті, були чудернацькі, були дуже-дуже гарні і не виходили із концепції, але всі очікували, чи будуть використані сукні із різних фешн-колекцій, найоригінальніші і найзнаменитіші сукні дизайнерства Карла Лагерфельда. Сьогодні, до речі, також були дебютанти, які давно чекали і нарешті дочекалися запрошення від Анни Вінтур. Хто у нас був дебютантом в цьому році? Це були Доджа Кет, це був мій улюбленець просто Жак Мюз, це була Джейні із Blackpink, Девона Окі, Муза, Періс Хілтон, Обрі Плаза. Поговоримо також, до речі, про тих, хто не був присутній на цій події і, можливо, здогадки, чому сценарій Медгали, до речі, як і список гостей, тримається у найсуворішому секреті. І, незважаючи на всі гендерні моменти, які зараз відбуваються, в принципі, у світі, все одно Анна Вінтур по старинці малювала, виділяла рожевим дівчаток, синім хлопчиків під час розсадки. Тому, ladies and gentlemen, ми готові починати. Як очікувалося, звичайно, королева Ріанна, вона привернула увагу на Медгала цього року. Рівень очікування Ріани просто перевищував рівень того, що відбувається, в принципі, на Медгала. Рі у особливому соболиному манто, це вінтажна шуба Фенді 1997 року, вона була просто неймовірна. Якщо ви не знаєте, зараз вагітна другою дитинкою, її сукня Мезон Валентіно була з 5-метровим шлейфом. Образ стиль відсилав нас до сукні Діор, в якому, до речі, Ріана була на Каннському кінофестивалі у 2017 році. Кейп Валентино Ріанни, усипаний камеліями, більше схожий на цитату весільної сукні в Сен-Лоран 65-го року, ніж на триб'ют Карлу Лагерфельду. Але все одно Ріанна по всіх напрямках, звичайно ж, була на висоті. Її чекали довше всіх. Фішкою її наряду було те, що у її образ були включені коштовності від Cartier на суму 25 мільйонів доларів. Це те, що точно про Ріанну. Один з головних б'юті-трендів вона витримала – це червоні губи і білі тіні. Вони просто
додали якогось вогню її образу на килимовій доріжці. Вона була поза конкуренцією, а Рірі і Асап Рокі, вони пропустили, в принципі, весь двіж на килимовій доріжці, але все одно вони неймовірні, вони дуже гармонійно виглядають. І, до речі, так було цікаво спостерігати за тим, що коли всі кричали «Ріана, Ріана, Ріана», то Асап просто любувався цим моментом, він як наче був у стороні і давав повністю насолодитися їй, і він сам кайфував і посміхався від цього моменту. Якщо знайду відео, то я також це вам покажу, бо мене це відео також дуже-дуже потішило. Ріана давала данину на автопаті Вала Карло Лагерфельду, тому що обрала образ від Chrome Hearts, прикраси, які також дуже-дуже любив Кайзер. Що стосується то її самопочуття, журналісти, до речі, запитували у Ріану, як саме вона себе сьогодні почуває, і вона казала «good and expensive». А Асап Рокі цього вечора надихнувся, надів лук від Гуччі. Це був референс на самого Карла 2004 року. До речі, їх настільки довго чекали, що зробили навіть пару нейрофотографій на Ріану Асапа Рокі. Їхня поява була дуже довго очікуваною. Рірі була просто неймовірною. Вона дуже гарна, мені дуже сподобалася. Це один із моїх найулюбленіших образів всього цього вечора. Напишіть, як вам, мені буде дуже-дуже цікаво, і чи, в принципі, гармонійно вони із Асапом глядають на килимовій доріжці. Другий образ, який я хочу з вами обговорити, це Кім Кардашіан у кастомній сукнівській апарелі. Він цілком міг би стати королевським, і Кім могла би стати, напевно, королевою цього балу. Ниточки перлів – це тема, яку дуже-дуже любила Габріель Шанель і, до речі, Карл Лагерфельд. Сукнівські апарелі ж після вже Метгала поділилися процесом створення кутюрного образу Кім Кардашіан. Для спідниці і топу знадобилося понад 16 тисяч кристалів і 50 тисяч перлів. Здається, що саме б'юті-образ трішечки зіпсував це враження і цю шикарну сукню. Є інформація, що все-таки Кім порвала цю сукню, яка коштувала 5 мільйонів доларів. Минулого року на неї був шквал негативу за сукню Мерлін Монро, яку вона вдягала. І цього разу вона також порвала її. На жаль, шедевр, як на мене, не відбувся. І мені здається, що білі брови, як головна фішка всього образу, мінімум макіяжу, якась рвана стрижка і блонд, вони б її просто піднесли цей образ до небес. Але це тільки моя особиста думка. Скажіть, чи сподобався вам образ Кім Кардашіан, бо мені здається, що це б винесло її просто в топ, і вона була б королевою вечора. Але разом з нею вперше прийшла на бал її доня Норт Вест у Шанель. Неймовірне життя у 9-річної, звичайно ж, дівчинки. Вона вже дебютує на Метгала. Правда, вона не виходила на килимову доріжечку, але вона чекала маму у машині. Традиційне селфі сімейства Кардашіан-Дженнер також було. І під Девідсон, до речі, також був на Метгала. Наступний образ, який хочу показати вам, це Джіджі Хадід. Вона була у сукні від Дживанші, виглядала просто приголомшливо. Ця чорна сукня, неймовірна. Перед приходом вона фотографувалася із Меттю Вільямсом, подейкуючи на автопаті. Вона також була помічена із Лео, який там був у кепці, ховався. Белли Хадід не було на цьому івенті через хворобу Лайма, так пишуть. Не знаю, наскільки це правда, але є такі здогадки. Як завжди, епатував Lil Nas X. Жаль, але мені здається, що до моди це трішки не має ніякого відношення. Зрозуміло, що тут від Карла. Тим не менше, від Lil Nas X меншого ми і не чекали. Він був епатажним, він був високим, гарним, блискучим, сяяв. Те, що про нього говорять дуже багато зараз, це точно факт. Ешлі Грем була у Харріс Рід. Як би ми не ставилися, звичайно, до Харріс Ріда, не можна заперечувати, що це був незрівняний омаж на кутюрний Шанел Фол 1987 року. Мені сподобався образ у Таяни Тейлор. Це єдиний образ, який, мені здається, один із небагатьох, який реально міг би сподобатися Карлу Лагерфельду. Вона була стримана, вона була в неймовірному такому костюмі. Танка Doja Cat потребує особливої нашої уваги. Це її перший вихід на Met Gala. Мені насправді дуже подобається почуття гумору, її креативність. Вона вийшла у образі котика Карла Лагерфельда, кішки Шупет. Грим такий трішки моторошно виглядав, але те, як Доджа підходить до кожного виходу, як вона це все придумує, як вона це все інтерпретує, як вона це все втілює у життя, воно просто заставляє аплодувати стоячи, тому що вона, на мою думку, вона величезна молодець. Що Анна Вінтур сказала, що більше не запросить Doja Cat на Met Gala через куріння. Можливо, вона б і не помітила, але кішечка із вейпом потрапила на відео з Емою Чемберлейн. Раніше гості насправді курили в туалеті, і Анна Вінтур якось на це все там закривала очі, але коли це все ніхто не бачив, але з 2018 року Вінтур вона посилила охорону, і за цим дуже-дуже суворо стежать. Все тому, що куріння відкидає негативну дуже тінь на захід, в принципі, на Met Gala, як вихід найвпливовіших людей і на світ моди за
зокрема. Цікавим був вихід Донателли, Версачі і Енн Хетвей, таке несподіване комбо, можливо, навіть очікуване. Енн Хетвей була у кастомному ательє Версачі на червоній доріжці, трохи так мімікрувало під Шанел, Донателли, Версачі, звичайно, що Версачі. Вихід один із найцікавіших у Джареда Лето. Сподіваємося, що зоозахисники не піднімуть його на вила. Джаред Лето був теж у образі Шупет. До речі, саме їй Карл Герфельд заповів 200 мільйонів доларів, якщо пам'ятаєте. Є ще, до речі, прикольне відео, яке підписали, що відбулася травма. Там відео собачко, якщо я його знайду, то я його також вставлю. І гаразд, звичайно ж, є версія Джареда як нормальної людини. На ньому він, звичайно, у Гуччі, тому що він амбасадор Гуччі, і я вважаю, що він один з тих, кому дійсно це личить. Дуже цікавий вихід і образ був у Флоренс П'ю в новому статусі посла Валентіно. Вона йшла під руку з П'єр Паоло Пічолі. На автопаті вона була з П'єр Паоло. Мені дуже зараз подобається брита голова Флоренс. Вона з шикарною новою зачіскою, вона прямо в такій новій ері. І, до речі, їй дуже зараз підходить септом у її носі. П'єр Паоло Пічолі, перш ніж одягнути свою підопічну, напевно, все-таки переглянув покази Шанел зими 95-го року від кутюр. Її новий образ дуже поєднувався і з усіма творами в П'єр Паоло Пічолі. Вона така шибениця. Валентина драйвово виглядала. До речі, в Дюні вона вже світилася. Якщо ви не знаєте, вийшов новий трейлер Дюни, обов'язково подивіться. І вона там була в такій масці, металічній шапка, маска. Дуже-дуже гарно. Флоренс П'ю ще більше розкривається з кожним роком, тому дуже-дуже рада за неї. Напишіть, чи сподобалася вам. Божевільної просто вроди Марго Робі, вона мені дуже подобається. Була, звичайно, у Шанель Спрінг Саммер 93-го року від кутюр. Можливо, на Сінді Кроуфорд воно виглядало зовсім по-іншому. Хтось каже, що ефектніше, хтось каже, звичайно, що на Марго Робі. І з останніх новин також, якщо ви не чули, то Марго Робі може приєднатися і долучитися до Адама Драйвера, до Marvel Studio. І згідно з повідомленнями інсайдерів, Марго запропонували жінка-невидимка або Сью Сторм у майбутньому фільмі про Фантастичну четвірку. І раніше це був персонаж, якого грала Джесіка Альба. Крістін Стюарт, зрозуміло, що вона була у Шанель на червоній доріжці Медгала, як і Марго Робі. Вона доводить, що Шанель Карла Лагерфельда, на відміну від В'яровського, прикрашає всіх амбасадорок бренду. На акторці, звичайно, Шанель Резорт 2017 року. Крістін Стюарт була у чоловічому костюмі, але на ній він виглядав дуже гармонійно. Мені сподобалося. Напишіть, як вам. Чия поява мене дуже-дуже здивувала, це Лізо. Я насправді не думала, що вона піде вшановувати того, хто не приховував своєї ненависті до повних людей, тому що, як ми знаємо, Карл Лагерфельд був ще тим шеймером великим в цьому плані. Тим не менш, був гарний кастомний Шанел, натхнений колекцією Fall 1991 року. На вечірці Медгала вона також виступала. І мені здається, що якби Карл Лагерфельд був живий, то нового скандалу Шанел неможливо було поникнути, тому що Айзер був однозначно моторошним фетшеймером. Ну, а Лізо просто запалала в балахоні, в чоботях Фенді, Боді Їті. Декілька пісень вона виконала також із флейтистом, зі своїм кумиром Джеймсом Голлоуєм. Звичайно ж, не могла не прийти і не відвідати цей захід, присвячений Карлу Лагерфельду, Карен Делевінь. Її перука із білого пір'я є головним просто б'юті моїм фаворитом. На жаль, вона не була саме в цій перуці, але попередньо вона показувала відео, як вона кастомізувала свій одяг саме під образ Лагерфельда. І одне питання, чому саме вона не прийшла в цій перуці на Медгала. Для мене це був космічний вихід, якби вона в ній вийшла. Кара на автопаті була вся також в атрибутиці маестро. Мітенки, кроватка, високий комір, манжети з запинками. Новий образ омаж Кара Делевінь на автопаті Медгала бренду Карл Лагерфельд був дуже-дуже доречний. Ну і в ньому, звичайно ж, можна було б на саму кофрову доріжку вийти. Один із моїх любимчиків, образ, який мені сподобався, дуже-дуже сильно запав моє сердечко, це був Сімон Пуар Жак Мюс на червоній доріжці. Його бездоганний омаж від Жак Мюса і від Bad Bunny на Шанель номер 5. Якщо ви пам'ятаєте це відео із Ніколь Кідман, неймовірно, у найкрасивішому тренді чоловічої моди. Це чоловічі костюми з відкритою спиною. Навіть є такий батл у соціальних мережах про спинку у костюмі Жак Мюса проти Маккуін. Також після Медгала Сімон Порт у деталях показував образи, які створював для себе і, сподіваємося, тепер для постійного свого друга Bad Bunny. Зараз хлопець Кендал Дженнер, якщо ви не знаєте. Твіт був запозичений прямо із ательє Maison Lesage, що знаходиться під егідою Шанель. Окрім срібних літер Карл, ще один привіт –
Кайзеру був у середині жакета, там було зашито фото, яке Лагерфельд зробив у 1997 році. Звичайно ж, у коментарях під постом Жакмюсу нагадують, що Карл взагалом якби був проти одностатевих шлюбів, але окей. Я думаю, що Жакмюс дуже-дуже класно вписався, він дуже креативно і дуже продумано підійшов, в принципі, до свого образу, до образу зірки, яку він одягав цього разу. Після Медгала вийшов ролик, там, де Жакмюс розповідав, що саме відео парфюмів Шанель номер 5 із Ніколь Кідман було неймовірним і надихаючим для нього самого дитинства і просто змінило його уявлення про світ моди. Він попросив свого друга зняти відео як нагадування, ради чого він працює і що його стимулювало прийти у світ моди. Відео неймовірне, тому подивіться однозначно. Ірина Шейк, звичайно ж, була у архівному Йоджі Ямамото. Літо 1998 році на червоній доріжці на автопаті. Вона була просто в трениках, майці і в коштовностях. Це виглядало також дуже-дуже класно. До речі, саме на килимовій доріжці вона була на низькому ходу, також виділялася. Легенда Анна Вінтур, вона одна з перших, звичайно ж, було із актором Білом Наї. Вони однозначно мали бути присутні. Є відео там, де Анна Вінтур казала, що ми робимо це, тому що хочемо підвищити обізнаність про виставку. Ну, це те, що вона казала саме про Met Gala. І, на мою думку, Анна якась була така спокійна, врівноважена, щаслива. Ніколь Кідман була в неймовірній просто сукні Шанел, в якій вона знімалася для тієї самої реклами Шанель номер 5 2004 року. База Лурмана, вона для мене, Ніколь, це просто легенда. Я нагадаю, що це була найдорожча реклама у історії. Хто ще може влізти у свою сукню 20-річної давності, як не Ніколь Кідман? Цікавий образ був у Ель Фаніган. Вона стала новим глобальним амбасадором Cartier. Першою компанією у рамках співпраці бренду став саме вихід Ель Фанінг на Met Gala у прикрасах із колекції. Її обличчям саме стала Ель. Колекція була випущена 1938 року. Вона називалася Grain de Café. І вона була випущена креативним директором Жанною Тосен. Прикраси стали культовими в 50-х роках. Тоді обличчям колекції і власниці насправді була принцеса Монако Грейс Келлі. Емілі Ратаковські була у сукні Вікторії Берч. Думала, що сьогоднішній образ Емілі Ратаковські міг би нам нагадати історію про те, як першу колекцію Карла освистали за непристойність за мірками 1950-х років короткої спідниці. Але модель сьогодні напрочуд була скромна. На автопаті Met Gala у сукні Ділари із масивним обв'єсом вона була косплеєм на Беллу Хадід. Ема Чемберлейн була, звичайно ж, у наряді від Міу Міу. Навіть сміялися в мережі, що тема заходу неважлива, якщо є таке слово, як контракт. Однозначно її покликали брати саме інтерв'ю із червоної доріжки, вдруге, після вірального інтерекшену із Джеком Харлоу минулого року. Цікаво, чи вдалося все-таки реперу підкотити до Еми цього року, виділилася до Джекет. Як приклад ситуації, коли не дуже у них склалося інтерв'ю. Ема Чемберлейн там щось запитувала, а вона постійно просто відповідала «Міу». Одним із перших вінтажів Шанел був у Дуа Ліпи. Цього у неї було три образи. Вона вийшла на килимову доріжку в культовій сукні нареченої з кутюрної колекції Шанель осінь-зима 1992 року, в якій на подіум свій час виходила неймовірна Клаудія Шифер. А це по-справжньому просто шок-контент, що знаменитий жовтий діамант Тіфані вагою 128,54 карат спеціально до відкриття The Landmark помістили у нову оправу, наткнений дизайном Жана Шлюмберже. І тепер його можна буде носити, в принципі, як брошку, як намисто, і вона була в тому ж брилянті, що і Леді Гага. Це дуже-дуже виділяло її також і збагачувало, в принципі, її образ. Звичайно ж, вона була просто в образах Шанель постійно, і в другий її наряд, і третій. Дуа Ліпа була в кутюрному Шанель колекції весна-літо 95-го року, яке на подіумі і в кампанії того року демонстрували Стефані Сеймор. Третій образ Дуа Ліпи для автопаті, звичайно ж, також був Шанел. Дуже гарною парою, яка була на Met Gala, були Ріта Ора та Тайка Вайтіті. Вони просто роздали стилю всім, поки Ріта Ора розплутувала свій манікюр. Тайка Вайтіті у атласній сукні смокінгу Торі Бёрч і перли просто підтверджували звання найстильнішого режисера, тому однозначно їм браво, мені дуже сподобалося.
Олівія Вайлд була у Хлої. Вона також згадувала Хлоя епохи Карла Лагерфельда у сукні за мотивами колекції 83-го року. Є навіть фотографія, там, де є такий квартет Хлоя на чолі з Габріелою Хьорст. Вона цього вечора була на славу постаралася. На Венесі Кірбі омаж знаменитому карловському shower dress із колекції Хлоя 83-го року. Маргарет Чан слідом за Олівією також вийшла у сукні віолончелі. Мод Апато, ака Лейсі із Ейфорії, сьогодні також була у скромному Хлої. Мод Апато і Олівія Вайлд обрали саме для себе такі геометричні вбрання від Хлої. Цього вечора був дебют Робіна Паттінсона із Юкі Уотерхаус. Вперше, як пара на Медгала. Джеймс Макевой охолоджував себе віялом. Напевно, йому було дуже-дуже жарко. Актор прийшов зі своєю дружиною Лізою Ліберацці. Поговоримо про сімейство Дженнерів. Кендал Дженнер у кастомному боді від Марк Джейкобс. Білий комірець Карла. Так що все нормально, тем дотримала. І вона першою дала деру все-таки із вечері Медгала. І поїхала на автопаті. Попрямувала вона у крутому, дуже вінтажному комбінезоні Ненсі Дожака. Натхнений Chanel Spring Summer 94-го року і зі своїм хлопцем Бед Банні, якого ми вже згадували сьогодні. І можна скільки завгодно, до речі, говорити про те, що Кендал сексуалізує кожен свій вихід. Але насправді мені здається, що цей образ був навіть буквально прям в тему. Кайлі Дженнер була у сукні-халаті від Жан-Поль Готьє і Хайдер Акерман. Вона просто увірвалася на Медгала як амбасадор у бренду Жан-Поль Готьє і отримала від них там дуже гарний контракт. Костюми обманки, до речі, зараз у моді. Легким рухом руки пальто Кайлі Дженнер перетворилося на cut-out dress. Слідом за Кендал на автопаті Медгала поспішала Кайлі під руку з Хайдером Акерманом. Вбрання на Кайлі, відповідно, його рук справа. І вона стала амбасадором Жан-Поля Готьє. До речі, є інформація, що у них виходить спільний проєкт, подробиці якого 5 травня можна буде дізнатися. Біля Айліш, мені здається, що вона виглядає зовсім по-іншому, але дуже-дуже гарно у Сімон Роша. Шикарна Дженніфер Лопес була Ральф Лоурен. Макіяж зробила Аш Кей Холм за допомогою J.Lo Beauty. Звичайно ж, Бен сьогодні був відсутній, мабуть, відпочивав вдома. J.Lo насправді любить робити всіх фотографій всіх образів себе вдома, вона фотографує і сама викладає у свої соціальні мережі. Моя фаворитка – це сяюча Сієна Міллер у Гуччі. Також були Дженні із Блекпінку кастомному Шанел, Ава Макс у Крістіан Сіріано. Ще одна наречена. Депутантка Медгала, одна із головних муз Карла – це Девон Аокі у кастомному Джеремі Скотт. Звичайно ж, у супроводі Джеремі Скотта. Конан Грей у Балмат, боже, був бездоганний, ідеальний образ під тему вечора. Як на мене, просто який розкішний Конан Грей. Продюсер Джордан Рот просто був найкраще. Мені дуже сподобалось, як він інтерпретував тему балу. Це Скіапарелі Кутюр. Затьмарив усіх, звичайно, Жан Паскалю, Валентіно, Fall Winter 2023. Особливу увагу також припало і манікюр Педро Паскалю. Просто, не знаю, король у будівлі. Зірочка Білого Лотоса, Обрі Плаза і Стелла Маккартні у кастомній сукні Стелла Маккартні. Діаманти поверх латексних рукавичок з хвалею. Співголова Медгала 2023 Жанель Моне у Том Браун. Вона повернула на червону доріжку Медгала жанр перформансу. Дженна Ортега в Том Браун, очевидно, нагадувала про кохання Карла до моди 18 століття. Лілі Колінс сьогодні була трохи прямолінійна, довга спідниця з ім'ям Карл. Напишіть, чи цікаво вам було чи ні за нею спостерігати. Марк Джейкобс був просто на розхват. В його нарядах виходили Кендал Дженнер і ще виходила Періс Хілтон. Мамі Періс, до речі, довелося працювати самим менеджером. Вона писала там у чаті, коли що Періс їде. Сідні Свіні була у Міу Міу, її видатний бант, вони поспішали на коврову дорожку, мені дуже сподобалось її плаття. Тропікана жінка Сальма Хайек у Гуччі в червоному кольорі, просто топ, розбила сердечко. Білий верх чорнини з Емілі Блаунт у Майкл Корс. Косплей на Карла – це неймовірна блондинка Джесіка Честейн у Гуччі. Джесікою можна однозначно милуватися вічно в ролі платинової блондинки. Також косплей на Карла – це була Джулія Гарнер у Гуччі, теж дуже-дуже хороша. Марк Джейкобс у свій гаманець, підібраний до зшитого на замовлення смокінгу, приховав, до речі, особисту записку від Карла Лагерфельда. А потім була Майя Хоук, це обличчя останніх кампаній Прада. Карді Бі тричі перевдягалася. Перше у неї плаття було від Міс Сохей. Потім вона перевдяглася у сумочку Шанель, якщо точніше, у Шанель Бой. І стараннями свого стиліста Коліна Картера Карді Бі вдруге потрапила до теми бали з нарядами Річард Квін. Зухвала така дуже балдіжна Крістін Стюарт знову попалася мені.
її фотографія в чоловічому образі від Chanel Resort 2016 року, Кейт Мос і Ліла Мос, Кейт у Фенді Кіма Джонса і пухнаста Ліла Мос у Фенді Карла Лагерфельд. Дебютантка Медгала Ice Spice у Бальман і її омаж Ері Карла у Бальман. Вона прийшла на свій перший Медгала із фотоапаратом, де фіксувала те, що відбувалося. Найрозкішніша вагітна Кайлі Клос у Лоеве за мотивами сукні з першої колекції Карла Лагерфельда для Шанель, кутюрної серії «Весна-літо» до 83-го року, Грейс Елізабет у сукні Крістофер Ван Роджер, яку дизайнер створив, надихаючись архівами Лагерфельда для травневого Вог на 2023. Потім була ще Пенелопа Круз у кутюрному Шанель 88-му році, в якому на подіум вона виходила колись муза Карла Інес де ля Фрасанж. До речі, є дуже класне відео, там де Пенелопа гладить Дуа Ліпу, така милота. Жизель Бунхен теж у архівному Шанель «Весна-літо» 2007 року. На подіум у цій сукні і кейпі з пір'я виходила Фрея Беха Еріксен, яка також була улюбленцею просто Карла Лагерфельда. На мою думку, Жизель Бунхен просто діва, мені дуже сподобалась, така легка, неймовірна. Наомі Кембл в архівному кутюрі Шанел сукня із колекції «Весна-літо» 2010 року. Анок Яй. Просто чарівна. Вона була трішки в дивній сукні. Сукня люстра, Міуча Прада в Прада. Вона була найбільш такою спокійною з усього лакшері, який там був. Вікторія Чареті просто неймовірна. Вона була у Баленсіага осінь-зима 2021 року кутюр. Просто відвал голови. Мені дуже-дуже сподобалося. Хто би міг подумати, що вона обере саме Баленсіага. Серена Вільямс, також вагітна, обрала для свого виходу вбрання від Гуччі. Просто жива легенда, дуже-дуже мені сподобалося, гарно виглядала. Один із моїх улюблених образів – це пастельно-жовте плаття Баска Шанель, чокери, камелії, бантики, тон туфельок на Керолін Мерфі. Це начебто ще й браслети із ниточки перлинок. І ніжний ансамбль на виході вийшов. Белла Рамзі була в кастомному Том Браун, сподобалося, мені здається, Карлу. І вони взагалі дуже класно виглядали, виділилися Белла Рамзі разом із Педро Паскалом, просто молодчики, вони зараз в топі. Фешоніста, дуже сподобалося. Алесандро Мікеле Демна також були на вечері Медгала. Демна там ще був на фотографіях без кросівок, можливо, кросівки там натерли йому чи ще щось. Ще одна Prada Girl – це Летіша Райт. Ще один вихід у Фенді Кіма Джонса – це наша улюблена просто Гвендолін Крісті. Мені дуже вона подобається. Мікаела Коен у Скіапареллі. Поки Рірі готувалася до свого виходу, всі вважають, що свій Ріана момент влаштував Джеремі Поуп у Балман. Американський актор Джеремі Поуп просто у килимі із зображенням Карла, авторства Олів'єро Стена. Олів'єро Стен, до речі, також і його відсилочки до стилю Карла Лагерфельда. Мішель Єо в Карла Лагерфельд і команді «Білих комірців». Карла Бруні дуже спокійна. Карла Бруні з одним із знакових аксесуарів Карла Лагерфельд з віялом. Кері Вашингтон і діамантовий чокер і ідеальний прес. Кері, той молодий. Багатьох також цікавило, чи буде образи від Сен-Лоран на Медгала. І так він був від Ентоні Вакарелло на головному редакторі GQ Америки Уіллі Велш. Насправді є дуже багато класних відео і фотографій Медгала із автопаті Медгала. І як завжди всі питають, чому автопаті Медгала завжди цікавіше інколи самого балу. Ніколи Перес Бекхеми були у Валентіно, Емілі Ротаковській в Діларі, я вже вам показувала Ріта Ора в Олд Шанел, дівчатка Шанел, Пенелопа і Карлі. Вихід Ніколи на автопаті взагалі вдався, мені дуже-дуже здається, що набагато краще навіть за килимову доріжку. Валентіно Кутюр 23-го року. Стоячі пір'я – це просто нова фішка Пір Паоло Пічолі. Нагадаємо вам про Флоренс П'ю і Ніколу Пельц. Софія Коппола в Шанел. Є фотографія там, де вона стоїть із Крістін Стюарт. Софія Коппола нагадає, що вона була стажером у ательє Шанел, коли навчалася в старшій школі. Неземна просто Амбер Валета. Ванеса Кірбі в сукні Карла Лагерфельда. Аманда Сейфрід в Оскар де ла Рента. Чудова Мейбі Бейбі. Світлана Бевза, до речі, була у Бевза. Джеймс Гордон, який завершив на цьому тижні своє лейт-найт шоу, теж вирішив віддати данину Шупет і вибрав смокінг кольору Шупет Блу. Русалка Хейлі Бейлі ніби зійшла з Піни Морської. Рамі Малек був настільки мінімалістичний, що ми мало не сплутали його, в принципі, усі із співробітником кейтерингу. Віола Девіс у Валентино. Зачіска Адута Кетчі була навіть гостріша, ніж Карен Анни Вінтур. Модель була у сукні
Кароліна Ерера, то приголомшуюча прешес Лі у Фензі. Дуже сподобалося мені такий великий потенціал у цієї ноги. Зараз хочу показати вам декілька фотографій із автопатії Медгала, на яких можна розглянути дуже класні образи. Глен Коулс, Ембер Валетте, Ашер, Уітні Пік, Марго Робі, Крістін Стюарт, Коко Роша і просто всіх-всіх-всіх гостей, які там були. Сюрпризом також стала відсутність деяких селебріті, адже деякі з них зазвичай такі вони завсібники таких заходів, і дуже цікаво було, що вони не прийшли. Наприклад, матуся Блейк Лайвлі, її дуже очікували, вона завжди присутня, вона завжди виглядає просто фантастично, і цього року, і цьогоріч її не було. Не те, щоб нам не вистачало якось видовищ, але дуже її не вистачало. Справжні причини, звичайно ж, не зрозумілі до кінця, у когось зараз іде підготовка, сам тур, наприклад, як у Бейонсі, Тейлор, Гаррі, зйомки фільмів, наприклад, як у Леді Гаги та Селени, зйомки шоу Кеті Перрі, а у когось складний просто період в житті, можливо, тому, наприклад, Хейлі Бібер не прийшла, і Джастін Бібер також, взагалі, ми знаємо, що він не дуже любить, в принципі, такі івенти. Тому, що ви думаєте, кого вам не вистачало найбільше? Як мені здається, що іронія цьогорічної теми саме полягала в тому, що насправді її суб'єкт, в принципі, Карл Лагерфельд, як особистість, він мав таку сумнозвісну зневагу до ностальгії, і він завжди казав, що немає нічого гіршого, аніж згадувати старі добрі часи. Для нього це таке остаточне визнання невдачі. Медгала був дуже-дуже цікавий. Напишіть, хто вам найбільше сподобався, хто вам найбільше запам'ятався, чиї образи зайшли, чиї образи просто не зайшли, хто розчарував. Мені дуже сподобалося, звичайно, я вже вам казала, Конан Грей, мені дуже сподобався Педро Паскаль. Прям дуже-дуже. Однозначно Сієна Міллер. Доджа Кет і Джаред Лето, вони дуже так повеселили, коли вдягнулися кіш котиком Шупет. До речі, котика не було на самому Медгала, але мені здається, що це був дуже-дуже милий жест. Кого вам не вистачало? Мені б дуже хотілося, звичайно, побачити там Бейонсі, мені хотілося побачити Леді Гагу, Беллу Хадід, однозначно. Звичайно, ми чекали на всіх, хто був у списку запрошених, і було б дуже класно побачити всіх, подивитися, хто як підготувався до івенту, але дуже вдячні, що була Ріана із Ейсапом, порадувала нас, хоч і запізнилися на килимову доріжку. Одразу ж, звичайно, після Медгала пройшла автопаті, там, де зірки, як зазвичай, вони перевдягаються. Деякі зірочки, як я вам вже розповідала, вони перевдягалися навіть тричі, наприклад, як Дуа Ліпа, Карді Бі перевдягалась. І, до речі, до автопаті Медгала долучилися також і селебріті, які не були на Медгала. Тут зараз іде річ і такі натяки про те, що все-таки приймав там участь у автопатії разом із Джиджи Хадід, Леонардо Ді Капріо. Не знаю, вірите в це чи ні, але кажуть, що вони зараз там щось мутять. І дуже дивно було спостерігати, що багато людей казали, що вони незадоволені образами, всі образи такі відполіровані, і вони дуже не вистачало кемпу. А минулі роки, навпаки, коли був кемп, то писали, що о Боже, і скільки можна, дайте нам просто класику, відполіровані ці образи. Зафіналити хотілося тим, що, звичайно ж, до Карла Лагерфельда є безліч питань. Якщо ми оцінюватимемо місце дизайнера у історії моди щодо того, наскільки вони вписуються зараз у культурну повістку, в етичну парадигму сьогоднішнього дня, і то хто тоді в ній, в принципі, залишиться. Ів Сен-Лорана точно ні, тому за культурну апропріацію. Гальяно теж за культурну апропріацію, йому, в принципі, там не звикати. Маккуїна, мабуть, за мізогінію. Шанел за токсичність, за колабораціонізм. Діор за пропаганду якихось недосяжних стандартів красоти у епоху інклюзивності, це просто дуже важкий момент. Кавабуко через брак дайверсіті. Еді Слімана також через брак дайверсіті, ще й там героїновий щик просуває у маси. Версачі ж, ну так, за об'єктивізацію жінок. Чи означає те, що Карла Лагерфельда варто списувати з історії? Я думаю, що ні, він був у своєму віці, у своєму амплуа, він мав свої стандарти краси, і для того часу, мабуть, це було нормально. Але якщо ми всерйоз вирішуватимемо, напевно, хто гідний ретроспективи саме у розрізі такого глобального свята, як Медгала, то мені здається, що Карл Лагерфельд однозначно, ґрунтуючись на вимогах нової етики, ми ризикуємо, в принципі, залишитися без кандидатів. Мені здається, що Карл Лагерфельд – це така цікава дуже персона, цікаво за ним спостерігати, за його історією, за його роботами. І однозначно дуже цікаво було подивитися на те, як інтерпретували саме тему робіт Карла Лагерфельда, його
впливу на моду саме на цьому Met Gala. Я дуже-дуже рада, що ви були зі мною. Якщо ви додивилися до кінця, то я просто буду фантастично щаслива. Поставте цьому відео пальчик вверх, пальчик до гори, напишіть, будь ласка, лайк, коментарі, підписуйтеся на канал, пропонуйте теми для відео. Я однозначно хотіла б ще працювати саме в цій сфері. Мені також дуже цікаво розбирати якісь теми і ділитися отриманою інформацією разом із вами. Пишіть, чий вихід, чий одяг вас здивував, кого ви чекали, хто вам сподобався, хто розчарував, чий вихід вас вразив більше всього, ну і взагалі, чи сподобався вам цьогорічний вайб Met Gala, чи ви розраховували на щось інше. А я дуже вдячна, що ви були разом зі мною. До нових зустрічей. Все, бувайте, пока-пока.